Новаторство в агросекторі, ліквідація державних лісгоспів. У кого в кишені утворилася дірка на 10 мільярдів доларів? Про це та ще цікавіше дивіться в сьогоднішньому випуску. З вами агрополітичні новини в студії Луїза Керимова. Дрібним агровиробникам дали піддих. Або, як говорив класик української політики Михайло Чечетов, розвели як кошенят. І все це одним махом у бюджетну ніч на 8 грудня. Сьогодні у кишені фермерів утворилася дірка на 10 мільярдів доларів щорічно. Детальніше про ситуацію дивіться далі. «76 голосів не набирає необхідної кількості голосів ця поправка. А зараз, голосуючи такі поправки, ми забираємо з аграрного сектору у товаровиробника ту ж саму суму – 10 мільярдів». Українським виробникам піднесли передноворічний сюрприз, та став він далеко не радісним. 7 грудня уряд ухвалив зміни до Податкового кодексу в якості законопроекту номер 6776-д. Вони скасували відшкодування експортного ПДВ для виробників соняшнику, сої та ріпаку. Цікаво, що за нашумівші правки 180 та 182 голосували депутати двох ворогуючих бізнес-груп – птахівників Миронівського хлібопродукту та олійників «Кернел». Такий тандем говорить про перемир'я для прийняття вигідних обом правок. Олійникам не заважали провести зміни, які збивають внутрішню закупівельну ціну. Птахівники отримали голоси від колег-олійників за невключення поправок, які мали ліквідувати єдиний податок четвертої групи. Голоси інших депутатів-аграрників поділилися нерівномірно. Героїв ПДВ можна переглянути в інфографіці на сайті agropolit.com, яка показує, як голосував кожен із нардепів. Проти нашумівших правок 180 і 182 був проти і народний депутат від «Самопомічі» Іван Мірошніченко. «Я вражений, що ці поправки 180 і 182 навіть не розглядалися нами. Про що йде мова? Ми з вами повертаємо дискримінаційну норму, при якій не буде повернення ПДВ при експорті технічних олійних культур – ріпаку, соняшнику та сої. До чого це призведе? Це призведе до зниження цін на внутрішньому ринку, і за це все заплатять наші товаровиробники. Десятки тисяч товаровиробників заплатять ціну десь приблизно в 10 мільярдів гривень щороку з їхньої кишені». Проголосована парламентом відміна відшкодування ПДВ стане причиною зниження закупівельних цін на внутрішньому ринку на сою, ріпак та соняшник і, відповідно, недоотримання прибутку. Більше того, завдасть удару по торгівлі з Євросоюзом, оскільки 90% експорту ріпаку йшло в ЄС. Тому Європейська бізнес-асоціація просить зберегти відшкодування ПДВ. Крім неї, обурені аграрії, представники більшості профільних асоціацій висловили готовність до протестів. «Де це буде покращення? Покращення буде в переробці, в маржинальності наших заводів. Це плюс. Але де будуть компенсатори? Де буде компенсаційна підтримка, якщо ми на це підемо? Тому цю норму хочу поставити на підтримку». Тому 8 грудня у Верховній Раді було зареєстровано проект постанови номер 6776-ДП, яким планується скасувати прийняті правки та повернути відшкодування ПДВ. Його автором став Юрій Левченко. Нардеп пояснив, під час розгляду змін до Податкового кодексу було порушено регламент. Правки були подані нардепам для ознайомлення перед розглядом самого законопроекту. Його ініціаторами виступили бізнес-варта разом із бізнес-спільнотою, народними депутатами та громадськими діячами. Наразі вони не впевнені, що знайдуть порозуміння, проте ситуацію виправляти потрібно. Тому 19 грудня на розгляд Верховна Рада отримає законопроект, розроблений Іваном Мірошніченком, який і має повернути відшкодування ПДВ. Працівники державного підприємства «Центр сертифікації та експертизи насіння і садивного матеріалу» заявляють про умисне перешкоджання їхній роботі керівництвом Мінагрополітики і навіть побоюються штучної смерті. До редакції agropolit.com звернулися працівники з проханням допомогти розібратися у ситуації. Лише після втручання редакції і направлення запитів у той же день Мінагрополітики таки призначило керівника. Працівники центру вважають, що він не зацікавлений у розвитку підприємства, яке намагається штучно увігнати в борги чи приватизувати, щоб віддати його активи чи землю в оренду людям з оточення державного секретаря Мінагрополітики Владислава Андронова. Проте як підприємство намагається довести до ручки і яких трьох сценаріїв розпаду держпідприємства побоюються люди, читайте далі у журналістському розслідуванні на agropolit.com. Нещодавно Кабінет міністрів України схвалив стратегію сталого розвитку та інституційного реформування лісового господарства на період до 2022 року. Що передбачає собою стратегія та які наслідки несе за собою для галузі – дивіться далі у сюжеті.
Схвалена Кабінетом міністрів стратегія сталого розвитку та інституційного реформування лісового господарства України на період 2022 року передбачає реформування Державного агентства лісових ресурсів і ймовірну ліквідацію державних лісгоспів як самостійних суб'єктів господарювання. Наразі передбачено створення єдиної господарюючої структури в лісовому господарстві. Проте, за словами представників лісгоспів, стратегія суттєво відрізняється від варіанту, який обговорювався з асоціаціями та представниками галузі. Галузь знаходиться в жалюгідному стані. І тут та концепція, яку і програма стратегії розвитку, яку прийняв Кабінет міністрів, бо запропонована Кабінетом міністрів, вона виявилася недопрацьована. Вона сира, не підготовлена, не погоджена, не обговорена з лісовиками. І зараз стан справ в галузі дуже складний. Схвалена стратегія урядом не містить напрямків розвитку, а зосереджена лише на реформуванні Держлісагентства та створенні нового органу. Начальник Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Дейнека зазначив, останні два роки держава робить усе, щоб створити кризу. Зокрема, це помітно із позбавлення підтримки Сходу та Півдня. Фінансовий склад особливості хвилює це південні та східні області, це Дніпропетровська, Запорізька область, Херсонська, Одеська область, Миколаївська область, які не отримують заробітної плати працівники. І перспектива їх, згідно цієї концепції, яка є, немає перспективи. Також Валентин Дідич зазначив, сьогодні в лісовій галузі криза, її потрібно рятувати. А для цього слід призначити керівника і покласти на нього відповідальність. На думку народного депутата, потрібно зберегти обласні управління і не допустити монополізацію господарюючого комплексу. Який суб'єкт господарювання може вижити? Ніякий. Тому треба змінити формулу оподаткування в галузі, дати можливість, щоб прибуток був, створити дійсно фонд лісовий, але всі сходяться на тому, що ми повинні зберегти державну підтримку лісової галузі. Фонд державного майна затвердив перелік підприємств, які підлягають приватизації у 2018 році. Це список майже із 100 об'єктів. Про це повідомив керівник Фонду державного майна Віталій Трубаров. Для приватизації запропоновано низка енергетичних компаній: Сумихімпром, Львівський завод автонавантажувач, Оснастка, Криворізька теплоцентраль, Львівська вугільна компанія, Запорізький титано-магнієвий комбінат та інші. Фонд державного майна планує виконати план надходження від приватизації у розмірі 22,5 мільярдів гривень. По низці підприємств вже ведеться приватизаційна підготовка, аби на весну 2018 року вийти на безпосередній продаж таких об'єктів, як Центренерго, ОПЗ, енергокомпанії та інших підприємств. Проєкт наказу «Нова зернова інструкція» раніше критикувався, проте скоро увійде в дію. Чим вигідний проєкт Україні? Дивіться далі. Раніше Асоціація міжнародних експедиторів України критикувала так звану зернову інструкцію. Зазначалося, що вона просто зірве експорт. Проте керівник адміністрації морських портів України Райвіс Вецкаганс не погоджувався з такою думкою. За його словами, нововведення не вплинуть на обсяги експорту зерна. Вони дозволять змішувати зерно різних класів на портових елеваторах, що призведе до більш повного їх завантаження та зменшення собівартості експортного зерна. Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Максим Мартинюк розповів, що проєкт наказу «Нова зернова інструкція» Мінагрополітики поліпшить експорт і допоможе країні перейти на загальносвітову класифікацію зерна. Ми зараз працюємо над зміною класифікації зерна, це зміна державного стандарту, і досить така тривала процедура, але ми її зробимо і перейдемо нарешті, як і весь цивілізований світ, до іншого зовсім розуміння. А тоді зникнуть ці проблеми – змішування чи не змішування. За словами Максима Мартинюка, це питання поділило експортерів на два табори. Одні говорили про те, що це погана інструкція, інші вважали її хорошою. Він також додав, сьогодні Україні необхідно переходити до класифікації зерна, якою користується весь світ. Нам необхідно дивитися стратегічно, переходити до загальносвітової класифікації зерна. Воно всюди ділиться на продовольчі і непродовольчі, і ціна формується відповідно до рівня протеїну в тій чи іншій партії. От і все.
Система моніторингу оцінки ризиків призупиняє дію на 2 місяці. За цей час Кабінет міністрів має визначити новий порядок дії системи блокування податкових накладних. Верховна Рада прийняла зміни до Податкового кодексу. Наразі вводяться нові тимчасові правила реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. Усі накладні, реєстрація яких зупинена, мають бути зареєстровані в єдиному реєстрі з 2 січня 2018 року. Проте це не буде стосуватися таких податкових накладних розрахунків коригування, які ви бачите на екрані. Нагадаємо, 17 серпня 2017 року українські підприємці мітингували під Кабінетом міністрів України і вимагали скасувати наказ Мінфіну. За час роботи системи блокування 5 місяців було додатково заморожено на ПДВ-рахунках 1,5 мільярд гривень обігових коштів компаній. В Україні стартував акселератор для розробників технологічних рішень в агросфері MHP Accelerator. Засновник організації колективного імпакту «Агрохаб» Юлія Порошенко назвала 7 основних напрямків. Про які новаторства йде мова – дивіться далі. Сьогодні агросектор потребує новацій не менше, ніж будь-яка інша галузь. Засновник організації колективного імпакту «Агрохаб» Юлія Порошенко назвала 7 пріоритетних напрямків агробізнесу. Перший – агробіотехнології – рішення, що підвищують врожайність сільгоспкультур і ефективність тваринництва. Другий – діджиталізація – це й картографія і аналіз земельного банку. У тваринництві – це збір, зберігання, обробка і аналіз даних про поголів'я аж до кожної окремої тварини. Третій – інновація кінцевого продукту – це дуже швидка обробка за низьких температур, альтернатива пастеризації для термічно чутливих продуктів харчування. Четвертий – автоматизація промислового виробництва і процесів. Це означає точне годування, контроль мікроклімату, збір інформації про стан здоров'я і рухливості птахів. П'ятий – енергоефективність, зелена енергетика та управління відходами. Шостий – онлайн-майданчики. Сюди входять аукціони, побудовані на блокчейн-технологіях і смарт-контрактах, автоматизація митного оформлення та отримання дозволів онлайн-аналіз і порівняння. Сьомий – інновації в корпоративному управлінні. Цей напрямок охоплює все, що пов'язано з цифровою трансформацією агробізнесу. Також Юлія Порошенко зазначила, сьогодні аграрний сектор – це топ-сектор у всьому світі. Україна зобов'язана зайняти провідне місце на цьому ринку. Потенціал країни величезний. Все, що потрібно – з'єднати природні ресурси з новітніми технологіями і новаторськими мислячими людьми. А зараз коротко про головне. Українське сало стало дорожчим за польське. USDA підвищило прогноз експорту зерна з України. Юрій Косюк запевнив, що агробізнес може виробляти 20 мільйонів кубометрів зеленого газу. Депутати наполягають на розгляді законопроекту про безпечність кормів. Електронна реєстрація земельної ділянки доступна по всій Україні. І на кінець випуску прогноз погоди. Наступного тижня центральну Україну чекають похолодання та дощі. Температура коливатиметься від мінус 7 до 1 градуса тепла. На заході буде трішки тепліше – від мінус 3 градусів до позначки 0. На сході очікується до 9 градусів тепла. В другій половині тижня по всій Україні випаде сніг. На цьому все. Ви дивилися агрополітичні новини. Гарних вам вихідних!